Я закинув свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли знов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу сказати тобі, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це Ви все зустрілися, може Віктор, по вбити. який Тебе це може вбити.